вийшов і пішов собі у Харкові. Все місто шукало трирічного хлопчика, який проминув охорону садочка і зник. Саме страшне, да, от непонятно, де він, з ким він, де він. Кому зрештою вдалося знайти малюка? Хотів відлетіти з України, але не встиг. Гладковського, якого підозрюють у зловживанні службовим становищем, детективи НАБУ затримали просто в аеропорту. База відпочинку і салон краси для чиновників за мільярди гривень. Чи наважиться новий голова Держуправління справами розпустити цей номенклатурний рай і виконає те, що обіцяли всі президенти? Про все це і не тільки. Говоримо далі. Дивіться «Вікна». Вітаю вас. Справа Пашинського, екс-нардеп, якого підозрюють у заподіянні тяжкого тілесного ушкодження, подав апеляцію на запобіжний захід. Нагадаю, його тримають під вартою за те, що з пістолета простреляли ногу чоловікові на Київщині ще 16-го року. Нині просять взяти його на поруки Олександр Турчинов і Андрій Парубій. Чи є шанси, що їм дозволять? Дізнаємося від Поліни Спасенко. Вона наживо з нами. Поліно, вітаю. Розкажи, що тобі відомо на цю мить? Вітаю, Олю. Засідання триває уже четверту годину. Сьогодні у залі апеляційного суду чимало українських топ-політиків, зокрема екс-спікер Верховної Ради Андрій Парубій, колишній секретар РНБО Олександр Турчинов, нардепи Вікторія Сюмар, Микола Княжицький та інші. Навіщо вони прийшли, ми дізналися із клопотання одного із адвокатів Пашинського. Той заявив, що має 12 заяв від осіб, готових узяти обвинуваченого на поруки. У мене запитання до шановного суду з приводу дослідження під час розгляду апеляційної скарги 12 заяв від різних осіб, у тому числі про бажання взяти особу на поруки. Взяття Сергія Пашинського під варту є цілком і повністю сфабрикованим і політично ангажованим рішенням. Ми вважаємо, що це абсолютно неприпустимо, тому що ми насамперед захищаємо не тільки громадянина України в особі Сергія Пашинського, а скільки верховенство права. Нагадаю, екс-нардепові минулого тижня суд обрав запобіжний захід у вигляді тривання під вартою 2 місяці без змоги застави. Пашинського винуватять у завданні тяжких тілесних ушкоджень громадянинові В'ячеславу Хімікусові. З ним у грудні 16-го року в Пашинського виник конфлікт, що перетворився на стрілянину. Хімікус твердив, що першим напав Пашинський, а той переконує, вистрелив по тому, як чоловік вдарив його пляшкою по голові. Це отих 15, по-моєму, 17 кримінальних правил – це експертиз, балістичні, хімічні, огляди місця подій, відтворення, очні ставки, покази, перекресні докази. Це все в ці 17 кримінальних. Там є все. Слідством і не намагався тікати, тож, на їхню думку, брати його під арешт немає потреби. І це рішення називають необґрунтованим. Я вважаю, що це судове рішення підлягає скасуванню і постановлення нового рішення, яким має бути відмовлено задоволені клопотання слідчого, підтриманого прокурором про обрання запобіжного заходу тримання під вартою без альтернативи. Сам Пашинський з обвинуваченнями не згоден. Він звернувся до нового генпрокурора Рябошапки, щоб той вивчив матеріали справи. У мене немає нерухомості. У мене немає мільйонів доларів. У мене є моє ім'я. Саме тому в мене нема іншого виходу, як захищати свою честь і ім'я. Наразі засідання триває, і ми продовжуємо стежити за розвитком подій. Олю. Дякую, Поліно. Це була Поліна Спасенко із суду, де арештований Пашинський просить змінити йому запобіжний захід. Фігуранта оборонного скандалу схопили. Колишнього першого заступника секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олега Гладковського затримали детективи НАБУ, коли той намагався відлетіти з України. Нагадаю, Гладковський, який обіймав посаду в РНБО від 15-го року, був у центрі скандального журналістського розслідування про розкрадання в оборонній галузі.
У ньому йшлося, що син Гладковського за прикриттям батька організував постачання в Україну російських деталей за завищеними цінами. Після виходу матеріалу Гладковського-старшого звільнили, а НАБУ порушило провадження за фактом заволодіння державними коштами. Деталей нинішньої операції в НАБУ не оприлюднюють, лише повідомили, що слідчі дії тривають. Викаже корупціонера і таки отримає 10%. Верховна Рада підтримала президентський законопроєкт про викривачів корупції. Згідно з ним, людина, яка виведе на чисту воду хабарника, дістане 10% від суми збитків, завданих корупційним злочином. Утім, загальна компенсація не може перевищувати 3000 мінімальних зарплат, встановлених на час правопорушення. На тепер це до 12,5 мільйонів гривень. Метою даного законопроекту є фактично додатковий захист і стимулювання таких відповідальних громадян, які готові про відомі їм факти корупції повідомляти і Національне агентство з питань запобігання корупції, і правоохоронні органи. Отримати компенсацію можна буде тільки після обвинувального вироку суду. Гроші, згідно з проєктом закону, на таке заохочення братимуть із того, що злочинець компенсуватиме державі та сплатить у вигляді штрафів. Окрім того, викривачі та їхні близькі матимуть право на державний захист. Дивовижна історія з Харкова. Там всім містом сьогодні шукали трирічного хлопчика. Він промайнув повз охорону садочка і розчинився в натовпі. Батьки Максимка прийшли по нього, але в садочку розвели руками і сказали, не знають, де маля. І родина, і персонал закладу перевернули місто до гори дригом, але марно. Згодом виявилося, Максим гуляв самісінький поряд за 500 метрів від дитсадка центральним проспектом Харкова. Хто його помітив і допоміг, розповість Марія Малевська. Мась, ти в садик сьогодні не йдеш. Куди пішов? Максим. Трирічний Максимко дуже непосидючий. Маля ще до пуття й не розмовляє. Тож, як йому вдалася ця втеча, як вийшов із садочка і де гуляв, так і залишиться таємницею. Да, я прийшла за дитину, а дитина нету. Саме страшне, да, от непонятно, де він. З ким він, де він. Ужасно, да. Батьки звинувачують у всьому виховательку, яка виводила дітей на вечірню прогулянку. Максима одягли чи не першим, і хлопча побігло на двір. Що дитя почемчукувало з садочка, ніхто не збагнув. Ба більше, його відсутності не помітили і після прогулянки. Коли дітей завели до групи, вихователька не простежила, чи всі є, та й поїхала собі спокійно додому. Знайомий працює доставщиком в піцерії. И он проходил мимо и увидел моего сына, что он один стоит. Забрал доставщик его на работу к себе вот, в пиццерию, созвонился с женой, и вот так вот нашелся ребенок. Вот час его искали, перепугался, это мягко сказано. Знайшовши дитину, батьки викликали поліцію та швидку, аби упевнитися, що з сином усе гаразд. Таких повреждень, єдине, в нього була в руках пачка чіпсів. Тобто йому дали ту пачку чіпсів, ми обійшли всі магазини, всі кіоски, і йому ніхто не покупав, ні з ким не приходив. Поряд із садочком дорога, повно автівок. Мандрував Максимко зо пів кілометра. Знайшов кур'єр дитину вже аж біля проспекту Гагарина. Це одна з найжвавіших міських магістралей. Ми хочемо поговорити з завідувачкою. У вас тут сьогодні посилена охорона. Я так дивлюсь, що ви не впускаєте, не випускаєте. Пояснити, як таке могло статися, ані завідувачка дитсадочка, ані вихователька не схотіли. Якщо завідувач... Сказали, ні, не впускати нікого, ніхто не вийде. Чого? Ну, звідки я маю знати? Замість керівництва дитсадочку пояснення дають у департаменті освіти міськради. Провину визнають, вихователька, мовляв, була на заміні. З цією групою перший день дітей ще не знає. Те, що вона не знала дітей, не вибачає її. Департаментом ухвалено рішення про винесення догани як виховательці, так і завідувачці з садочка. Буде знято з них премію. Зараз ведуться розмови заспокійливі з батьками. Ну і виховні з вихователькою. Самими лише доганами в дитсадочку не відбудуться. У поліції, куди написав заяву батько Максимка, вже порушили карне провадження за статтею «Залишення у небезпеці». Хто потрапить під підозру, ще з'ясовують. Общались з завідувачем дитячого саду, воспитателем, помічником воспитателя, воспитателем групи продленого дня, воспитателями, які знаходились около калітки на виході з дитячого саду. Виясняємо, хто іменно в даній ситуації. Не досмотрів, чия халатність. Персоналові дитячого садочка за Максимкову втечу загрожує зо 2 роки позбавлення волі. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Корови і горілка для президента, а ще резиденції, бази відпочинку, салони краси і гектари природних парків. Номенклатурний рай для українського чиновника офіційно ДУС
Державне управління справами, яке обіцяв реформувати чи не кожен президент, і далі залишається недоторканним королівством. Лише цього року платники податків заплатили за утримання майже 2,5 мільярди гривень, а підприємства, які ДУС утримує, часто збиткові. Олена Лунькова оглянула володіння Офісу президента разом із керівником ДУСу і досі під враженням. Трохи від Зеленського. Добрий ранок, запрошуємо. Трохи від його білоруського колеги. Лукашенко стайл. Хоча від Зеленського таки більше. Я до цього був директором телевізійної команди КВН «Вінницькі перці». Вони згодом стали командою Ліги сміху Вінницькій. Сергій Борзов призначений заступником очільника ДУС ще 2014 року. А хто вас покликав сюди? Після Майдану, знаєте, як ми, я в Вінниці один з перших, ми вийшли на Майдан, і Порошенко тоді от пішли всі за ним. Тобто Вінниця, Вінниця – це ключове слово? Вінниця – ключове слово. Після зміни влади Борзов посів уже місце керівника. Дружина Борзова наразі нардепка від «Слуги народу», але будь-які неслужбові стосунки із президентом відкидає. На посаду керівника державного управління справами за новим законом про державну службу мав відбуватися конкурс. І конкурс відбувся, я зміг перемогти. Ще до власної перемоги Зеленський обіцяв безжальну реформу ДУСу. Хотів віддати президентські літаки і резиденції. Пускай в цих резиденціях живуть дітки якісь. Проте насправді йдеться не лише про резиденції. Борзов демонструє підпорядковані йому володіння. І володіння – це не метафора. Без перебільшення, ДУС – це майже держава в державі. Природні парки, бази відпочинку, табори, лікарні, аптеки, косметичні салони, будівельне управління, академія, концертна зала, виставкові центри, автобази, готелі, власні млини, молочні та ковбасні цехи, рибгосподарство, ба навіть власний горілчаний завод. Ми не змогли об'їхати і десятої частини цих підприємств. Утім, те, що змогли, здається, облетіли на машині часу. Раніше, коли не було мобільного зв'язку, команди подавалися таким чином от в цей рупор. Ця штука до сих пір працює. Це Житомирський горілчаний завод. Саме тут готують президентський стандарт. Якщо вже президентський стандарт додається на глюкоза, то сюди додається мед. Мед, натуральний мед. Натуральний мед. Як так, що президентський стандарт гірший за старий Житомир? Він не гірший, але коли... Не всі можуть і мед пити, там додається масло дикої моркви. Президенти люблять цю горілку? Я пам'ятаю, що Ющенко розливав її, а ось решта... Ющенко знаю. А Порошенко пив? Ні, були офіційні заходи, там День Незалежності, там великі заходи, там офіційні прийоми. То, в принципі, то є наша гордість, і тому все йде вітчизняне виробництво. Саме ці напої подають на всіх інавгураціях, каже Борзов. Закуску теж мають свою з колгоспу «Чайка». На інаугурацію при всіх гостях, які були рівень, ви розумієте, на людину було витрачено 470 гривень з алкоголем. У Союзі за такі надої давали герої соцтруда. Майже 8 тонн, 7,935 кг. З одної корови на одну корову ми надоїли. 8 тонн. Скільки коров взагалі? 250 корів дійних. Загальне стадо у нас 558 голів. Це стелятко. До Офісу президента коли доїздить продукція? Їздить рано вранці. А ви купуєте молоко це? Так. Да. Ну, не молоко, а чесно сметану. Угу. А чим вона краще, ніж звичайна, якась інша? Точно знаю весь цикл виробництва, тому що вона натуральна. Борзов так натхненно рекламує підконтрольні йому підприємства, що моя віра в реформу згасає. Тут ще є соціальна історія, тому що школи, дитячі садки, насамперед. А вони замовники цієї продукції? Звичайно, і звідти йде і якість, тому що діти. Як то кажуть, і хочеться, і колиться. Ми готові не віддати, не продати, передати фонду держмайна для, в принципі, для подальшої реалізації, тому що, на нашу думку, ці підприємства не забезпечують діяльність президента на сьогоднішній день. Але ви ж казали, там, що там соціальна місія якась, оці всі штуки вже... Соціальна місія? Ну, подивитись, що молока не буде в Києво-Святошинському районі, якщо та ферма перейде в приватні руки, якщо ви піднімете довідки, на сьогоднішній день тваринництво збиткове, і на цьому місці будуть сіяти ріпак, кукурузу або ще якісь культури, які приносять прибутки. Тож соціальна місія чи утримання величезного радянського рудименту? Для розуміння наведу лише кілька цифр.
Цьогоріч на функціонування ДУС ми віддали 2,5 мільярди гривень. За ці гроші, до прикладу, увесь рік живе Тернопіль. 833 мільйони з них пішло на обслуговування в лікарнях ДУСу. Попри те, що на всю реформу екстреної меддопомоги цьогоріч у бюджеті 922,5 мільйони. Звісно, це груба і примітивна математика, утім, навіть економічні розрахунки незалежного аудитора доводять, держава не найкращий власник. Государство не повинно займатися бізнесом. Мир пішов туди, що все-таки приватний сектор має розвивати економіку, він має інвестувати, він приймає раціональні рішення, тому що це їх собственность. Государство має створити ринок, щоб інвестори змогли приходити і інвестувати. Коли государство робить те, і то, це перше, це інтерес конфлікту, це часто. Бывает. Это проблема интерес-конфликта простая. Вторая, государство никогда не будет хорошим собственником. И здесь не только, говорю, Украина, и другие страны. На підтвердження слів Адомаса можна лише додати. Готель ДУС, у якому ми записуємо інтерв'ю, не прибутковий. А це чотиризірковий Дніпро, розташований в середмісті столиці, просто на Хрещатику. Если посмотреть на прибыль в 2018 году, 33 предприятия, которые имеют коммерческую деятельность, они заработали 2 миллиона гривен прибыли. Це дуже мало, приблизно стільки щороку заробляє один хороший ресторан. Це розуміють і в команді президента, каже Адомас. Саме задля цієї реформи Рада проголосувала зміни до закону про приватизацію. Тож тепер... Некоторые компании, институции будут переданы другим организациям, где просто более будет они связаны с деятельностью тех организаций. Некоторые будут ликвидированы, потому что там уже пустышки, ничего нету, а некоторые останутся в ДУС. На прес-марафоні Зеленський уже анонсував операцію ліквідацію, однак повного переліку ще не оголошують. Наприклад, в Пущі-Водиці Артек ми ніколи не передамо, тому що цей бренд, я не хочу, щоб він залишився в Україні. З-поміж 50 підприємств, за словами Адомаса, має залишитися близько 20. Логістика останеться, останеться забезпечення їдою, останеться IT-інфраструктура, останеться уборка. Але чи станеться обіцяне? Адже такі самі обіцянки лунали 14-го. Та позбутися спокус номенклатурного раю ще жодного разу не вдалося. Олена Лунькова, Дмитро Строкач, Євген Лук'янов. Програма «Вікна», СТБ. Знову трагедія на фронті, знову смерть. Це Степан Криль. Від 2015 року він захищав Україну на Донбасі, а вчора близько 9 вечора Степан загинув під час обстрілу українських позицій на Донеччині. Про це повідомили його побратими з 36-ї окремої бригади морської піхоти. Хлопець служив старшим матросом, він родом із Луганщини. За інформацією херсонської волонтерки Наталі Бреус, Степан був сиротою. Ребята, у нас снова горе. Степа. Парень из Луганска, которого мы с вами называли сыночком. Сирота из Луганска. Тогда, в 2015-м, мы его одевали и обували всем миром. Размер ноги и рост не позволял форму подобрать. Да и форму ребятам тогда выдавали непонятно как. Ще один український військовий минулої доби дістав поранення. Про це повідомляють у штабі ООС. Противник так само збільшив обстріли. Минулої доби їх було аж 30. НАТО бойовики налягають на міномети. Із них били 11 разів. Міни 120-го та 82-го калібру летіли в бік Пісків, Луганського та Водяного. Дісталося і Авдіївці. Міни вибухали біля житлових будинків. В одному пошкодило паркан та дах сараю, в іншому повибивало шибки. Від початку цієї доби на фронті поки що тихо. Не будь дурним. Так Трамп звернувся до президента Туреччини Ердогана. Американський очільник сам розповів, що написав турецькому колезі, цитую, дуже різкого листа. Сьогодні ж його оприлюднили американські ЗМІ. Трамп закликав Ердогана не влаштовувати різанини курдів і погрожував знищенням турецької економіки. Наприкінці листа він радить президентові Туреччини не вдавати себе крутого і не бути дурним. Білий Дім уже підтвердив, що цей лист справжній. Джерела у турецькому уряді повідомляють, буцімто Ердоган викинув послання Трампа на смітник. Підвищити мінімальну пенсію до 1085 євро. Таку вимогу висунули іспанські пенсіонери. Кілька тисяч протестувальників з усієї країни прийшли до парламенту. Вони домагаються індексації пенсії відповідно до рівня інфляції. Скаржаться, що ледь зводять кінці докупи. Пенсії треба підвищити, насамперед мінімальні. Ми все життя платили податки, аби тепер жити як слід. Утім, здебільшого люди старшого віку не отримують належних пенсій. Ми живемо вкрай погано.
Нині мінімальна пенсія в Іспанії 636 євро. Приблизно стільки стає оренда однокімнатної квартири в житловому районі Мадрида. Утім, у столиці пенсіонери і отримують майже вдвічі більше, ніж у найбідніших регіонах Іспанії. Окрім житла, їжі, одягу та ліків, витрачають гроші на відвідування кав'ярень, заняття танцями чи гімнастикою, допомогу рідним та подорожі. Іспанія серед лідерів країн ЄС за кількістю пенсіонерів майже 9 мільйонів осіб. Уряд країни нарікає на дефіцит грошей для виплат їм забезпечення. Через це пенсійний вік у Іспанії підвищили від 65 до 67 років. Заручники сміття. В Дніпрі мешканці висотки не можуть порозумітися з сусідкою. Пенсіонерка 15 років тягне додому непотріб з навколишніх звалищ. Коли місце для мотлуху в її трикімнатній квартирі забракло, почала складати його під своїми вікнами. На прохання сусідів прибрати лахміття жінка не пристає. Каже, те, що носить зі смітників, то її заробіток. Чи можна це владнати? Юлія Любарчук з'ясовувала. Криси відборні, костяк сильний, шерсть блістить, ходять пішком. Так Олена описує своє життя поруч із тарганами та пацюками. Уся ця живність, каже жінка, з'явилась у будинку, відколи у їхньої сусідки, пенсіонерки Валентини Васильівни, проявився так званий синдром Плюшкіна. Роками, каже Олена, вона на смітниках збирає мотлох та тягне до своєї оселі. Подобне стало відбуватися років 15 назад, тобто поки воно не приобрело масштаби, випливаючи за границю квартири, то есть сначала это был забит абсолютно и захламлен тамбур, потом этот тамбур переместился на улицу. У смітті під вікнами власної квартири Валентина Васильівна живе вже 6 років. На вулиці жінка оселилася після того, як свою трикімнатну квартиру вщент забила мотлохом. Окрім смороду та антисанітарії, сусіди скаржаться ще й на попсовані комунікації в бабусиній домівці. Через захаращення до помешкання не можуть дістатися комунальники та полатати діряві труби. У неї в квартирі вже більше року. Из ее квартиры в подвале по трубе стекает вода. То есть у нас постоянно сырость там. І розрушається фундамент дома. Валентині Васильівні 72. В цьому будинку пенсіонерка мешкає майже 40 років. Сусіди згадують, колись вона була привітною, працювала в міськводоканалі, мала родину. Та двоє її синів померли ще за 90-х. Чоловіка не стало зо 15 років тому. Ну, потеряла сім'ю і щось случилось з чоловіком. Єдина родичка, яка час від часу навідує пенсіонерку, то колишня невістка. Телефоном розповіла, лише кілька місяців тому вивезла 2 камази мотлуху. Утім, то було менше, ніж половина. Проте Валентина Васильівна знову взялася до старого. Я говорю, так далі, давайте ми вивеземо далі, щоб просто в квартиру могла заходити. А вона сказала, ні, хватить, вже були хазяїва, більше нікого туди не допущу, щоб вивозити. Якщо ви її говорите, пожалуйста. Кілька разів до пенсіонерки на велике прибирання приїжджали комунальники, та купи мотлоху швидко виростали знову. Сусіди кажуть, ладні власним коштом розчистити квартиру, аби старенька до холодів змогла вселитися. Однак Валентина Васильівна про це і чути не хоче. Може, ми можемо спробувати вам допомогти? Може, вам потрібна допомога? Не треба, дівчатки. Не допомогти, тільки не трогайте мене, не тримайте мене. Я спокійно все це вдіру. Бабуся не розуміє, чого до неї всі чіпляються. Каже, для когось це сміття, а для неї – заробіток. Собираю, ждаю, на цьому живу. Після кількох спроб розчистити квартиру вже й у комунальників опустилися руки. Вони відмовляються прибирати звалище біля будинку, бо не хочуть марнувати час. Це ж можна безконечно. Вона буде збирати з усього міста мусор, зносить туди це сміття, а ми будемо, вибачте, це все кудись вивозити і прибирати. Так? Це ж не... сплачують за... Ну не за це, вибачте, сплачують. За вивезення твердого побутового сміття. Те, що кинули в контейнер, а не те, що кинули на вулицю. Урядники кажуть, що за порушення правил благоустрою стареньку можна карати штрафами. Мовляв, це поверне її до тями. Сусіди жінки розуміють, проблема радше психологічна. Утім, примусово лікувати пенсіонерку ніхто не має права. Потрібна заява рідних, яких у жінки не лишилося. Сама вона в лікарню не піде, ми її не зможемо повести. И в результате, в общем, вот такая ситуация. Вона постійно з цим мусором. Нам її дуже жалко. Єдине, чим можуть зарадити мешканці висотки, писати колективного листа урядникам і знову чекати на десант комунальників із КАМАЗом. Юлія Любарчук, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ. Дивитися «Вікна» за кілька секунд ми повернемося.
Поліція знайшла викрадачів золотого унітаза, от де сам унітаз, наразі невідомо. У причетності до крадіжки британські слідчі підозрюють трьох мешканців Оксфорда. Нині вони під вартою. Золотий унітаз вартістю майже 6 мільйонів доларів поцупили місяць тому із палацу Блейнхем, в якому народився колишній прем'єр Британії Вінстон Черчилль. Унітаз був частиною інсталяції, відвідувачам пропонували ним скористатися. Прилад був під'єднаний до каналізації, тому викрадення мистецько-сантехнічного витвору призвело до затоплення палацу. Кожному, хто допоможе знайти коштовність, обіцяють винагороду 100 тисяч фунтів стерлінгів. Такого бабиного літа в Україні не було давно. Температурний режим побив 139-річний рекорд. У столиці вже кілька днів стовпчики термометрів сягають плюс 23 градусів. Тож Київ нині називають найтеплішим містом Європи. Природа тут видає справжні весняні несподіванки, бо квітне все від каштанів до сакур. Скільки ще триватиме бабине літо, Артем Сорокін знає. Ймовірно, ви так само, як і я, не встигли дістати пуховики з шаф, коли у столиці 2 тижні тому пішов перший сніг, яких відразу ж потрібно було заховати назад. Бо осінь, ну, ніяк не хотіла віддавати свої права володіння зимі і покликала на допомогу бабине літо, яке вже у столиці встановило цілих 2 температурних рекорди. 7 жовтня 2019-го. У Києві плюс 3. Падає сніг. 17 жовтня 2019-го. В Києві плюс 23. Пан Іван пішов купатися. Без цього не можу, хоч дружина забороняє. Я іноді як скупнуся, то вже як прилив енергії. Температура води у Дніпрі – 12 градусів. Це вже другий заплив чоловіка сьогодні. Каже, від осіннього купання не лише енергію черпає, а й натхнення для нових шедеврів. Пан Іван – художник, пейзажист. І саме осінь запевняє найкрасивіша пора року для полотна. І такої, як цьогоріч, теплої та сонячної, і від того неповторної, годі пригадати. На фоні неба, навіть глянете на цю золоту осінь, то просто аж душа радується. На радощах пан Іван побіг до дружини. Он вона в рожевій теплій курці відпрошуватися на третій заплив. Нині на набережній Дніпра золота тепла осінь сприяє купанню та коханню. А ті, в кого друга половинка на роботі, замріяно насолоджуються миттю, відганяючи осінню депресію. В Уляни вона подвійна, бо вони з маленькою донечкою щойно переїхали зі Львова. В столиці поки не мають друзів і знайомих, і нині складна адаптація. Я вчуся позитивно мислити навіть в важких ситуаціях. І такий класний момент – це річка, тому що у Львові немає води, немає річки. І ми якби страждаємо потім у Львові. А тут є річка, і це можливість прийти сюди і просто так, ну, провести час, посидіти. Нині синоптики зафіксували в Україні такий температурний режим, як, приміром, на півночі Африки. У Києві навіть на 1 градус тепліше, аніж у Касабланці. Українська природа, ймовірно, припустивши, що зима минула непомітно, почала підносити весняні сюрпризи. Ось жовте листя, цвіте кульбаба. А зовсім поряд жовті дерева і каштан. Це мої колеги таку флору фільмували сьогодні дорогою до роботи. А комунальне підприємство з озеленення столиці зранку у Фейсбуці раділо несподіваному цвітінню сакур у центрі Києва. Бульвар Верховної Ради чекає на вас. Встигніть зробити фото. І кияни не марнують можливості сфотографуватися у парку серед осіннього золотого листя. До процесу готуються ретельно, зачісуються та вдягають найкращі сукні. Такі професійні портрети, кажуть, у соцмережах уподобають частіше. Для інстаграм. Давайте продумаємо назву. Як осіння що? Осіння прогулянка, може? Так. А зараз от за пару годинок буде прохолодно, не змерзнете? У нас є там ще запас. В цьому і полягає великий клопіт за такої погоди. Що вдягати? Бо зранку і увечері прохолодно, а вдень дуже тепло. Взагалі треба закалятися і не вдягатися якомога довше, які пуховики. А застуда? Ну так закаляйтеся, не буде застуди. Якщо у вас не така робота, як у нас з операторами, ви не можете насолоджуватися цим прекрасним бабиним літом просто серед робочого дня у будні, не засмучуйтесь, у вас ще буде така можливість зробити це у вихідні, бо за прогнозами метеорологів тепла та сонячна погода протримається аж до наступного вівторка. Артем Сорокін, Олександр Назаренко, програма «Вікна», СТБ.
Тож не зволікайте з плануванням відпочинку і встигніть насолодитися теплом. Наразі це все. Побачимось о 23-й.